Припинок – завод «Газоаппарат». Наступний припинок – центральный рынок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – центральный рынок. Припинок – центральный рынок. Наступний припинок – Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Міцкевича. Автобус рухается по маршруту номер 25. Припинок – Міцкевича. Наступний припинок – Пригородний вокзал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Пригородний вокзал. Припинок – Пригородний вокзал. Наступний припинок – Республіканське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Республіканське. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – Республіканскае. Наступны прыпынак – Боброва. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Боброва. Припинок – Боброва. Наступний припинок – Карасьова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Карасьова. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок – Карасьова. Наступний припинок – Вуліца Чарнянская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Вуліца Чарнянская. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок – Вуліца Чарнянская. Наступний припинок – автобаза сувязі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – автобаза сувязі. Припинок – автобаза сувязі. Наступний припинок – водоканал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – водоканал. Припинок – водоканал. Наступний припинок – Червоногвардійське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Червоногвардійське. Припинок – Червоногвардійське. Наступний припинок – Новосельське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Новосельське. Автобус рухается по маршруту номер 25. Припинок – Новосельське. Наступний припинок – Радужная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Радужная. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго.
Припинок. Радужная. Наступний припинок – Бярозовка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Бярозовка. Припинок – Бярозовка. Наступний припинок – Шосейне. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Шосейне. Припинок – Шосейне. Наступний припинок – Бярозовка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Бярозовка. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Припинок – Бярозовка. Наступний припинок – Радужная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Радужная. припинок – Радужная. Наступний припинок – Новосельская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Новосельская. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Припинок – Новосельская. Наступний припинок – Богдановича. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Богдановича. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок Богдановича. – канцавы припинок.